Одесі 12-річний хлопець влаштував перегони з поліцією. Телеграм-канал «Одеса Інфо» повідомляє, мати підлітка дозволила йому покермувати. Натомість він її збив, провіз на капоті й поїхав геть. Згодом його зупинили й передали мамі. Однак пізніше хлопець знову втік і сів за кермо. Сайт траси Е95 інформує, неповнолітній гонщик, втікаючи від копів, влетів у стовп і зачинився у машині. Доки правоохоронці намагалися дістати підлітка з розбитої автівки, він її завів, знову натиснув на газ. Поліціянти таки наздогнали втікача. Аби дістати його з машини, розбили скло. Виявилося, що хлопець кермував, сидячи на подушці. У Словаччині українська фура потрапила в масштабну ДТП. Мукачево.нет інформує, на перехресті румунська вантажівка не пропустила українську, і вони зіткнулися. Винуватець аварії перекинувся, українець в'їхав у світлофор. На дорозі утворився затор, обоє водії були тверезі. Румунському керманичу надавали допомогу на місці події. Його оштрафували на 650 євро, повідомляє поліція. На Київщині на трасі Київ-Чоп живцем згорів водій позашляховика «Лексус». За даними порталу ДТП «Київ.UA», він на швидкості влетів у попутну вантажівку і зачепився за причеп. Багатотонник протягнув його дорогою кілька сотень метрів. Легковик загорівся, вогонь перекинувся на причеп фури. Її водій встиг відчепити тягач і від'їхати. «Лексус» рятувальники загасили, однак його водій загинув. У столиці водій «Опеля» на польських номерах такого накоїв. Він втаранився у «Шевроле», а потім вилетів на тротуар і зніс МАФ. Від удару кіоск відкинуло на 3 метри. Винуватець погрому втік, інформують місцеві пабліки. На щастя, ніхто у масштабній аварії не постраждав. Лише вулиця закидана уламками автівки й МАФу. У тому таки Києві стріляли у пасажирському автобусі. Там стався конфлікт між чоловіком та групою осіб. Перший намагався знешкодити опонентів перцевим балончиком, однак його відібрали. Чоловіка це не зупинило. Він дістав пістолет і вистрілив. Повідомляє телеграм-канал «Дарниця Лайф». Інформації про постраждалих немає. На львівській об'їзній фура влетіла в легковик. Наслідки трагічні. Депутат Львівської міської ради Ігор Зінкевич інформує. На перехресті водій «Шевроле», повертаючи ліворуч, виїхав на зустрічку, де його протаранив багатотонник «Вольво». Від отриманих травм керманич легковика загинув миттєво. У Маріуполі тролейбус збив пішохода. За даними сайту 0629, водій на зелений сигнал світлофора повертав праворуч. І у цей момент наїхав на чоловіка, що переходив дорогу по зебрі. Постраждалого доправили до лікарні. У Тернополі «Тойота» влетіла в маршрутку з пасажирами. Сайт 20 хвилин інформує, удар прийшовся на задню ліву частину маршрутки. З місця ДТП водія легковика забрала швидка. Пасажири автобуса уціліли. Обидві автівки добряче потрощилися. На місці аварії утворився затор.